приходимо до Тебе і просимо, щоб Ти благословив цей час, коли буде звучати Слово Твоє, Господь. Нехай через нього прийде життя в наше життя, Господь. Нехай прийде Твоя радість, Господь. Нехай прийде Твоя віра, Ісус Христос. Нехай прийде зцілення Твоє сьогодні через Слово Твоє, Господь, для кожного з нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми можемо сідати, займати наші місця. Тема моєї проповіді сьогодні називається «Засмучений Бог». Засмучений Бог. І ми сьогодні, так як у нас місяць цінностей, ми будемо сьогодні говорити про Божі цінності в нашому житті. Звичайні цінності, про які ми всі знаємо. Але, знаєте, у нас така буде спроба оновитися. Оновитися в них. Тому нехай Господь нас благословить. У мене вдома зі мною живе живий такий примірник, знаєте, для прикладів, для моїх прикладів. Я постійно на нього спираюсь, ви вже багато разів чули. Ну, поки не ісікає, так сказати, знаєте, приклади. То почну з того, що, знаєте, буквально там, може, декілька тижнів назад, 2-3 тижні назад, мій син, йому 9 років, він мав зробити домашнє завдання. Ну, в школі задають уроки додому. І у нас є якби певний час, коли він має це зробити. Я був вдома, уходив, говорю, ну давай зробиш. Він говорить, да. Ну, я пішов. Спустився вниз, щось там на вулиці побув, буквально там декілька хвилин, і згадав, що забув вдома дещо. Підіймаюся додому, заходжу в кімнату, а він сидить і грає в комп'ютер. Я говорю, це що таке? Та, я все зробив. І далі грає такі, знаєте, як нічого не було. Я говорю, ну, Льош, ну не може такого бути, це щось дуже швидко. Та ні, я все зробив, там легкотня, ну що ти це? Знаєте, таким обманом запахло в кімнаті. Я говорю, ні, послухай, так справи не робляться у нас, ну давай показуй. Я говорю, показуй давай. Він показує, а там нічого не зроблено. І знаєте, я подивився на це, і мені так стало сумно, знаєте, от я засмутився, як батько засмутився. Бо я трішечки краще розуміюся в житті, ніж він. І я неодноразово, знаєте, мав з ним бесіду, ми говорили, що Льоша, у тебе є зараз самий благословений Богом час, коли ти можеш навчатися. Бо це навчання, воно надалі буде служити тобі в твоєму житті. Так, як ти будеш жити, так, як ти будеш заробляти, так, як ти будеш працювати – багато чого залежить від навчання. Але, бачите, ті цінності, які, якби я йому питався вкласти, для нього не зовсім являються цінностями. Для нього більш цінністю являється гра. Чи являлась гра. Дійсно, ну, я посварився, звісно, виводи зробили, знаєте, він покаявся, так сказати, зробив уроки. Але суть в тому, що, знаєте, є такі речі, коли ми, як батьки, засмучуємось. Я знаю, що ми, коли були дітьми, ми теж засмучували наших батьків. Ну, скажіть, кожен з нас, 100%. Мабуть, немає жодної святої людини. Навіть Ісус колись засмутив своїх батьків. Пам'ятаєте, коли він загубився, ну, насправді не загубився, а був в храмі, да? А вони думають, де ж він подівався, поїздки почали. Тобто є речі, які ми робимо і які засмучують наших батьків, є, коли ми робили, вони засмучували наших батьків. І це не тільки в нашому такому повсякденному житті. Щось схоже є в церкві. І давайте ми побачимо, дивіться, що каже апостол Павло в 2 Коринтянам, 2 глава, 3 віршем. «Те саме я писав вам», це він звертається до Коринтянської церкви, «щоб коли прийду, не мав смутку від тих, від кого належить мені мати радість». Бо я переконаний, що до вас, що моя радість, вона є для всіх вас. Апостол Павло звертається як духовний батько до Коринтянської церкви в 2 посланні, скоріше за все, спираючись на 1 послання, що колись він вже їм писав, колись він їх вже наставляв, і він їх попереджає. Дорогенькі мої брати та сестри, я скоро прийду до вас.
то я б дуже хотів би побачити своїми очима, що ті цінності, які я в вас вкладав, для вас дійсно є цінностями. Що ви їх не знецінили, так сказати. Що ви живете і будуєте своє духовне життя на Євангелії, яке я вам проповідував. На тих цінностях, які закладені в Божому Слові, які я вам давав і які я вас вчив. І він їх просить, будь ласка, живіть згідно цих цінностей, щоб коли я прийду, я не мав смутку, щоб я був не засмучений. Ми говорили про те, що нас можуть засмучувати діти, що ми можемо засмучувати дітей. Ми зараз сказали про те, що ми можемо засмучувати духовних батьків, служителів, які в нас вкладають, які нам служать, які платять ціну за те, щоб збагатити нас духовно, послужити нам. А ще ми, дорогі брати та сестри, можемо засмучувати нашого духовного батька, нашого духовного Отця Небесного, Отця Господа Ісуса Христа. Коли Його цінності, які Він нам дав, вони для нас не завжди є цінностями. Коли ми вибираємо свої цінності, а Його цінності відкладаємо на другий план. Тому я сьогодні хочу поговорити про звичайні речі, про звичайні цінності, про які ми з вами всі знаємо. І мета моєї проповіді сьогодні, знаєте, щоб ми змогли оновитися, щоб ми могли ще раз згадати і зрозуміти, що Божі цінності в першу чергу потрібні нам, бо вони, коли ми їх дотримуємось, роблять наше життя кращими. І перша цінність – це Слово Боже. Це Слово Боже. Знаєте, дуже складно проповідувати на тему, на яку вже були сказані тисячі проповідів. Знаєте, дуже тяжко сказати щось новеньке. Тому ми попробуємо зайти так трошечки з іншого боку і подивитися або порівняти, подивитися на різницю між двома типами людей. Перший тип – це люди, які відносяться до Божого Слова поверхнево. А другий тип людей – це які відносяться до Божого Слова з більшим трепетом, з більшим заглубленням, з більшим зануренням. І ми подивимось, як життя складається цих двох типів людей. Ми знаємо відому всім нам історію з Євангелія про двох забудовників. Один забудовник почав будувати свій дім на піску, Біблія каже. Він почав будувати на піску, а інша людина вирішила не будувати на піску. Вона вирішила, вона подумала, вона зрозуміла, що основа, якою є пісок, вона дуже, дуже ріденька, дуже жиденька така. І якщо щось трапиться, якщо прийдуть якісь обставини, то є ризик, що ця будівля може не встояти. І тому він вирішив потратити більше зусиль, більше ресурсів, більше часу, більше ще чогось для того, щоб дістатися до каміння, для того, щоб зануритися, заглибитися і дійти до міцного основання, яке є каміння. І ми бачимо, що ці дві людини, вони збудували свої будівлі. І одна і інша, вона, скоріше за все, нічим не відрізнялася, крім того, що було під землею, крім того, що ніхто з нас не бачить. Але те, що стає явним, коли в життя приходять складні обставини. Особливо для мене каміння – це відкриття. Це слово із слова. Це коли сам Бог, коли ми заглиблюємось в Слово Боже, починає говорити в наше серце. І від цього слова, чи на цьому слові, починає в нашому житті проростати віра Божа. Дуже важливо. Не людська, не ще якась, а віра Божа.
завдяки якій ми з вами встоїмо в різних обставинах нашого життя, яка нас втримає, через яку нас Бог проведе, через яку нас Бог благословить, і ми зможемо робити те, чого ми ніколи до цього не робили. Але для цього треба потратити більше часу. Для цього треба зануритися, для того, щоб будувати своє духовне життя на міцному фундаменті, на живому слові нашого Господа Ісуса Христа. І коли ми читаємо далі цю історію, ми знаємо про те, що в життя цих двох людей прийшли обставини, які від них не залежали. Сьогодні зранку я їхав на служіння, було сонечко. Але з тієї сторони рухалась чорна-чорна хмара. І ви знаєте, я дивлюсь на цю хмару. Отут наче сонечко, а отут хмара. І я розумію, що я нічого не можу зробити, щоб її зупинити. Вона обов'язково прийде сюди. Щось схоже буває і в нашому житті, друзі. Є обставини, які обов'язково прийдеться пережити кожному із нас. І ми не зможемо їх обійти. Але ми зможемо зробити, і можемо це робити вже сьогодні, все необхідне для того, щоб встояти в тих складних і тяжких обставинах нашого життя. А для цього наша віра в Бога має бути не поверхнева. Вона має бути вкорінена в Слово Боже. Вона має основуватися на Слові Божому, живому Слові Божому. І давайте ми подивимось, як це відбувається практично. Бо ми знаємо із цього слова, що один дім був зруйнований, а той, що залишився на камінні, залишився стояти. Читаю пророка Ісаї, 55 глава, з 10 вірша. «Адже як дощ чи сніг піде з неба і не повертається, аж доки не напоїть землю, і вона вродить, і зростить, і дасть насіння сівачеві та хліб на поживу, саме таким буде і моє слово, яке тільки вийде з уст моїх. Воно не повернеться, аж доки не виконається те, що я забажав, і дам успіх на твоїх дорогах і моїм заповідям». Цей текст порівнює роботу Слова Божого, живого, справжнього, настоящого Слова Божого, яке Бог говорить в наше життя. Дивіться, яке йде порівняння. Порівняння йде з опадами, які сходять з неба і покривають землю. І ось ці опади роблять щось дуже важливе. Вони роблять, інший переклад каже, землю здатною. Вони производять в землі здатність робити те, чого вона раніше не могла робити сама по собі. Земля не може произрощати сама по собі без влаги, без опадів, без осадків. Вона може сама по собі, знаєте, що тільки произрощати? Хто знає? Терні і волчці. Щось нехороше, щось недобре. Але коли сходять осадки, вони роблять землю здібною. І Біблія каже, що точно так Слово Боже, яке виходить з Його уст і попадає в наш дух, в наше серце, воно робить нас здібними робити те, що ми раніше не могли не робити. Воно робить нас здібними. В Біблії написано, хто впредь крав, не краді. Казалось би, дуже легко, да? Просто береш і не крадеш. Як колись у нас один хлопець уходив з центра, і він говорить, побув там 3 дні чи 4, говорить, я все зрозумів. Ми йому спрашуємо, а що ти зрозумів? Все зрозумів, просто береш і не колишся. Тобто ти 15 років коловся, нічого не міг зробити з цим, а тут ти просто зрозумів. Ні, так не працює. Потрібна сила, потрібна благодать для того, щоб ми почали робити те, чого раніше ми не могли не робити. Якби так легко було б не красти, у нас би зараз була б супер-мега-країна. У нас би не було б корупції, у нас би всі їздили б на мерседесах тут, ну просто процвітання і благодать була б. Але є така підозра, що це трошки тяжко робиться. Тому нам потрібна благодать. Но для цього нам потрібно живе Слово Боже, яке прийде в наш дух, яке Бог скаже в наше серце, і через яке Він нам дасть силу, Він нам дасть якусь здібність чи ще щось. І коли Бог говорить своє Слово до нас, коли ми Його відкриваємо,
дорогі брати та сестри, ми відкриваємо серце для самого Бога, для самого Ісуса Христа. Якщо Бог сьогодні говорить слово в сферу твого здоров'я, і я приймаю це слово, це говорить про те, що я приймаю Ісуса Христа і дозволяю Йому зробити те, що Він хоче, те, що є в Його волі, зцілити мене, наприклад, чи ще щось. Наприклад, якщо Бог говорить своє слово в сферу мого матеріального стану, і я відкриваю своє серце і впускаю туди Бога. Це говорить про те, що Бог прийшов для того, щоб навести порядок. І цей порядок буде обов'язково наведений, якщо ми будемо для нього відкриті. Бо Слово Боже має велику силу змінювати нас. Тому нам потрібно живе Боже Слово, реальне, для того, щоб мати віру Божу, для того, щоб бути вірними нашому Господу Ісусу Христу тут на землі і виконати Його волю. Я хочу розказати один приклад. Багато років назад я був на одній конференції. Конференція по місіонерству. І на цю конференцію приїхали різні місіонери з різних країн. І я не пам'ятаю на 100% з якої країни був цей пастор, но чи Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан, от десь там. Тому умовно назвемо Узбекистан, щоб я не плутався, добре? Ось так. Так от він розповідає, це старший чоловік, і він розповідає свідоцтво, яке було за радянських часів. В тієї місцевості жили люди в горах. Ну, були міста, а були населення, які жили в горах. Це були невеличкі такі поселення, як у нас хуторки, знаєте, колись були. І люди там жили без комунікацій, без світла, без нічого. Вони жили там, як індійці. Но їм же ж треба було якось жити, якось щось їсти, щось то, сьо. І вони заробляли собі тим, що збирали горіхи. Якісь там лісні горіхи, дуже круті, дорогущі. І хтось, хто помоложе, мав зверху з цього села спуститися в місто і просто їх продати. І коли вони продавали ці горіхи, вони там закупляли все необхідне, що їм потрібно для життя, і піднімались далі, і далі рвали горіхи. Ну, таке життя було у них. І ось одного разу такий молодий хлопчик спустився, розпродався, чи почав розпродаватися на базарі, а його прихватив воєнкомат. Знакома ситуація. І цього хлопчика забрали служити в радянську армію. І коли він попав на службу, він познайомився з хлопчиком, який там вже служив, він вже дослужував свою каденцію. І цей хлопчик був віруючий. І він йому проповідував, вони познайомились, він йому проповідував. Той парень з гор прийняв Ісуса Христа, покаявся, став віруючою людиною. І тут йому багато розповідав про життя в церкві, про те, що вони займалися місіонерством, що вони їздили по різним країнам, і, точніше, по різним містам і проповідували Євангелія. І коли він закінчив свою службу, то той хлопчина, який покаявся, він попросив його, послухайте, якщо ви вдруг будете десь в наших краях, я тебе умоляю, заїдьте в моє село. Я залишив йому координати. Заїдьте, там мої батьки, вони не спасені. Вони, знаєте, як молода, гаряча людина покаялась тільки. Вони не спасені, розкажіть їм Євангеліє. Той добре. І дійсно, через якийсь час вони там були в тих краях. Проповідували десь в якихось місцях. І він забувся ще про нього. І в самий кінець, коли вони вже уїжджали, він згадав. Вони почали дивитися, а що вони можуть, яка у них є література. Нічого нема. Один новий заповіт. І вони приймають рішення піднятися в гори. Вони піднімаються в гори, вони служать, вони проповідують. І там каються дві людини. Вони залишають їм цей новий заповіт і покидають це селення. А потім, в слідуючий раз, коли вони попали в це село, це було приблизно через 2 роки. І ось він розказує. Послухайте, коли ми заїхали в це село, ми просто були в шоці. Ми побачили живу, благословенну церкву. У них був пресвітер, у них був діакона, вони були хрещені Святим Духом, вони
вінчали, вони знали, що таке гріх, у них були служіння, у них було все. І коли ми це побачили, перше запитання, яке ми задали цим людям, а хто вас навчив? Хто до вас приїхав? Він каже, ніхто. Та ні, ну не може бути. І то дядька достає один новий заповіт. Один. Нічого не змінилося. Він як був один-два роки назад, він так і залишився. Одне тільки, що вони кожен вечір збиралися всі разом і починали читати Євангеліє. Починали розсуждати, починали молитися. І Бог починав проговорювати в їх серця. Біблія каже, що ви не маєте потреби, щоб вас хтось вчив. Пам'ятаєте? Бо сам Дух Святий буде вас вчити. Ось це слово було здійснено в їхньому житті. Сам Дух Святий через писання, через пізнання писання, через занурення в нього вчив цих людей. І ці всі люди були спасені. Ці всі люди просто були живою церквою завдяки Слову Божому, одному новому заповіту. Ви знаєте, я коли почув цей приклад, подумав, послухайте, яку силу має Слово Боже, друзі. Яку силу, якщо Слово Боже так доторкнулося невіруючих людей, якщо Бог їм дав таку віру через Слово Боже, послухайте, як Він може доторкнутися до нас, коли ми будемо занурюватися, коли ми будемо заглублюватися, коли ми будемо доходити до цього каміння, до цього живого Слова, ім'я якому є Ісус Христос. Ісус Христос. Давайте віддамо славу нашому Господу. За Його Слово, за Його Біблію, що ми сьогодні маємо таку можливість так вільно в нашій країні звертатися до Слова Божого. Слава Ісусу Христу. Друга цінність, про яку я буду говорити, це служіння. Це служіння. І одразу розпочну з тексту, записаного в Луки, 19 глава, 39-40. Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому, Ісусу, учителю, заборони це своїм учням. У відповідь він сказав, кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння. Ця історія записана в Євангелії від Луки, коли ми бачимо, як Ісус Христос в'їжджає до Єрусалима. Коли Він в'їжджає до Єрусалима, ми там знаходимо дві категорії людей. Одна категорія людей – це левіти, які прославляють Ісуса Христа, які йому служать, які кричать «Осанна», які вклоняються йому. А поруч стоїть ще одна категорія людей. Це люди, які не служать Ісусу Христу. Не просто не служать, не просто не вклоняються. Їх ще і роздражає те, що роблять інші. І вони, маючи таку сміливість, навіть підійшли до Ісуса Христа і говорять йому, слушай, Ісус, прекрати це. Ісус Христос, не можу. Говорить, не можу, бо вони будуть мені служити. Вони будуть мені служити. А якщо вони і замовкнуть, послухайте, у мене є ті, хто будуть мені служити. У мене є ті, хто будуть виконувати своє служіння. І ви знаєте, коли я читав цей текст і подивився на нього з цієї сторони, я побачив щось схоже на Церкву Христову. В Церкві Христовій є люди, які служать, їм просто говорити нічого не треба. Знаєте, вони служать, це роблять, вони самі знають, що робити. Вони будують Царство Боже на цій землі. А є люди, яких вистрілом не заставиш. Не змусиш просто це робити. І наставлення, і Біблію читаєш, і проповіді, а нічого не трапляється. Но крім того, що є категорія людей, які не служать Богу, що вони бувають, знаєте, і виражають своє, незадоволення. Послухайте, Христос же ж не нуждається в служінні рук людських. Знаєте, ж в Біблії написано. І много таке. Тобто, бувають ще і, аргументують свої дії. І ви знаєте, скоріше за все, ці люди навіть в чомусь і праві. Але з одною поправочкою. Мені здається, на основі цього тексту, дорогі брати та сестри, що Господь Ісус Христос, Він дійсно не потребує в нашому служінні. Не потребує. Він не має потреби
бо у нього є кому служити. Він хоче, щоб ми мали потребу служити йому. Розумієте, яка різниця? Не з позиції «служи, бо так хоче Бог». Та ні, у Бога є камні. Знаєте, скільки каміння є? Вони будуть служити, якщо ми відмовимось. Він не потребує в нашому служінні. В служінні йому потребуємо ми. І якщо ми не будемо служити, йому від цього хуже не буде. Від цього буде хуже нам, друзі. Дорогі брати і сестри, якщо ми не будемо служити Ісусу Христу, від цього будемо страждати тільки ми, а не Він. Він знайде, у нього є багато от таких служителів, першокласних. Вийшов на поле, камінців назбирав, вони будуть і все робити, якщо він захоче. Але він дуже хоче, щоб ми мали цю цінність в нашому дусі, в нашому серці, служити йому, бо служіння йому потрібно не йому, а нам. І давайте ми подивимось, а чому служіння потрібне нам? Чому служіння потрібне нам? Ну, по-перше, це є воля Божа. Це є воля Божа. І виконувати її чи не виконувати, приймати рішення мені. І за своє рішення я буду нести відповідальність. І якщо я розумію, що це є воля Божа, благая, угодна для мене, то я буду служити. Бо у цього є наслідки. Хороші, позитивні наслідки. Але якщо я не буду виконувати волю Божу, то у цього теж є наслідки, але більш негативні. І кожна людина, яка приходить до Бога, яка приходить в церкву, має зрозуміти, що потрібно служити йому. Але дивіться, є люди, які вже певний час знаходяться в церкві, а не служать, не беруть на себе відповідальність. І мені здається, що це трошки нездоровий розвиток духовної людини. Бо є якісь проблеми в духовному розвитку. Скажіть, будь ласка, коли людині 35 чи 40, ну хлопцю, наприклад, як мені, і я лежу вдома і живу на пенсію моєї мами. Ну це уровень, да? Це уровень прям. Я думаю, що сестри би з радістю б за такого заміж вийшли. Просто от з радістю брали би, просто рвали. Бо це супер-мега-чоловік. Тільки зразу треба на три роботи влаштуватися. І все. Ось так. Бо це просто находка. Скарб. Ні. І ми розуміємо, що якщо хлопцю 30 чи 40, і він не працює, він не забезпечує свою родину, свою сім'ю, ну це щось... Проблема якась, ну правильно? Ну так же ж. Ну я так думаю. Чи може хтось так не вважає? То в церкві, дорогі брати та сестри, щось схоже. Якщо ми знаходимось певний час, але не беремо на себе відповідальність, це говорить про те, що у нас є якісь проблеми. І дивіться, що каже апостол Павло в посланні до євреїв, 5 глава, 11 вірша. Про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Адже ви, з огляду на вік, мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоб хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Тобто апостол Павло, він стверджує, що в церкві дійсно є певний вік в духовному розвитку людини, коли вона має на себе взяти відповідальність. Вона має перестати знаходитися в таборі тих, хто отримує. Вона має перейти в табір інших, хто дає. Вона має перестати приймати служіння собі, вона має стати служителем для когось іншого і взяти на себе відповідальність. Так ось, він каже, що є такі люди в церкві, які не служать. Вони не стали на служіння в певний час. І ось дивіться, що за наслідки. Він каже, що та нелегко воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Послухайте, людина, яка в певний час свого духовного розвитку не відкликнулась на поклик Божий і не стала на служіння, вона теряє здібність слухати Слово Боже. Живе Слово Боже. Вона теряє цю здібність. Вона може чути всю інформацію. Вона може
все окей. Ще багатьом розказати. Але втрачається оця здібність слухати. Слухати і слишати для того, щоб виконувати. Ще служіння потрібно нам для того, щоб заробити нагороду на небесах. Бо це є єдиний спосіб, даний нам Богом на землі, отримати нагороду на небесах. Іншого способу немає. А також служіння потрібно нам для того, щоб служити іншим, хоча насправді, коли ми служимо іншим людям, коли ми служимо комусь, Бог служить нам. Це в цьому є взаємозв'язок. Коли ми служимо комусь, Бог служить нам. Я колись розповідав цей приклад, не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, він дуже коротенький, але знаєте, в моєму житті було, наверное, два таких рази, коли була така серйозна спокуса зробити гріх. Знаєте, ось коли ти вже на порозі, коли вже коленки трясуться, і ти розумієш, що от я зараз от... І Бог мені дарував велику благодать не впасти, не зробити цього гріха. І один раз, і другий раз. І ви знаєте, як мені тоді здавалось, на жаль, не із-за того, що я такий духовний. Я встояв, знаєте. Або, що я так от на той момент так любив Ісуса, ви знаєте, так от прям відчував це. І не згрішив, тому що я люблю Ісуса. Бо тому, що у мене такі міцні відносини з ним. Можливо, мені б хотілося, щоб так було, знаєте. Але, якщо чесно, то так не було. То так не було. Єдине, через що мене стримало? А стримало мене те, що десь я почав думати, а як я подивлюсь в очі тим, кому я вчора розказував про Ісуса? Як я прийду на свою домашку? От як я прийду на свою домашку і... Так вийшло. А як же ж сила Ісуса, про яку я розказував? А як же кров Ісуса? А як же благодать Ісуса? Вона що, трошки якби не для мене чи що? Ні. І ось це розуміння відповідальності в служінні стримало від того, щоб зробити гріх. Зробити гріх, від якого були б величезні наслідки. І ви знаєте що? Мені десь було певний час аж соромно. Я вважав, що я мав би не згрішити, тому що я люблю Бога, тому що в мене такі міцні відносини з ним. А я якось, інша історія мене зупинила, знаєте? І якось мені було не по собі, поки я не зрозумів одну річ, і я до вчорашнього дня не зміг зрозуміти, як передати це, ну, щоб ми могли зрозуміти на прикладі. І ви знаєте, я вчора йду по вулиці, переді мною тротуарчик, іде батько, я навіть не знаю, чи донечка маленька, чи синочок, зовсім маленький, і тримає батько за руку. А ви знаєте, діти, які особо не можуть ще ходити, вони отак от на руку вішаються, і, ну, і все, що робить батько, він тільки притримує. І вона, от ця дівчинка, вона прямо вже на обочину злізає, і батько її тримає, а потім таки бере її, раз переставив, і бере за іншу руку. І вона вже туди в обочину не лізе. І ви знаєте, я коли побачив це, я думаю, вау, оце є і відносини, і служіння. Це та рука, за яку нас тримає Господь. Сьогодні, можливо, коли у нас гарні відносини з Ісусом Христом, ми тримаємося дійсно на відносинах, тому що для нас це саме цінне. Але скажіть, завжди у нас гарні відносини? Не знаю, як у вас, у мене буває просідає, коли слабкіша і моя віра, і мої відносини, і десь щось треба поправити. Але в цей час є інша рука, друзі. В цей час є інша рука, яка стримає мене від загрози, від гріха, від заблудження. І ці дві руки я називаю відносини і служіння нашому Господу Ісусу Христу. Тому, дорогі брати та сестри, давайте ми будемо служити. Служіння потрібно не йому. Служіння потрібно нам. Воно має бути нашою цінністю. Тому нехай Господь нас в цьому благословить. І третій, останній пункт, третя цінність
під назвою «Небеса». Під назвою «Небеса». У 2021 році ми купили для нашої мами, придбали житло, квартиру. І коли ми її придбали, ми її брали з котлована, мабуть, м'яко сказано, ще й котлована, мабуть, не було. Знаєте, але гроші заплатили. І хто на клавішах, ми можемо потрошки виходити. І ми там заплатили більшу частину суми, і у нас там був ще маленький хвіст, ми мали, ну, розтермінування таке. І ви знаєте, що саме цікаве? От заплатили гроші, заплатили ціну, певно, да? І мені дають бумажку, договір, де я власник. Я власник житла, я маю житло, якого немає, якого я не бачу. Ви знаєте, коли я це, ну, готуючись до проповіді, розмірковував над цим, я подумав, це ж схоже на нас. Погодьтесь. Коли ми прийшли к Ісусу Христу, нам дали договір. Нас вписали в книгу життя. Там є наше ім'я. Там є наша фамілія. Але ми ще не бачимо будівлю. А знаєте чому? Бо вона ще будується. Бо Біблія каже, у домі мого отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце, і коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Дорогі брати та сестри, у нас є крутий забудовник, ім'я Ісус Христос. І Він будує саме класне ЖК під назвою «Небеса». І у кожного з нас є там своє житло. Є жилплоща. Але ще не зрозуміла, яка вона. Бо наше життя ще не закінчилось. Будування тієї оселі, в якій ми будемо з вами на небесах, закінчиться в той день, коли закінчиться наше земне життя. Бо ми щось робимо, ми в щось інвестуємо, ми служимо Господу. І квадратні метри додаються до нашого житла. І ось дивіться, у нас було розтермінування невеличке, у нас було зобов'язання певне. І ми його мали виконати. І якщо ми його не виконаємо, то, скоріше за все, нічого ми, коли все буде готово, не побачимо. Ніхто нам нашу квартиру, як би ми її не називали, не віддасть. Бо ми не зробили те, що від нас залежить. І ви знаєте, оце розтермінування, це те ж саме, от, що відбувається з нами. Це коли я розумію, у мене є бажання, різні бажання. Оновити автомобіль там, чи з'їздити кудись на курорт, чи ще щось. Але я розумію, що я не можу ці гроші потратити на свої забаганки. Бо якщо їх потрачу туди, я не отримаю те, що мені положено. То я не виконую свої зобов'язання. Так само і з нами, друзі. У нас є зобов'язання, які ми маємо виконувати на цій землі. Для того, щоб отримати те, що для нас готує Христос. Я вам скажу, що небеса – це причина. Це причина жити на цій землі згідно Слова Божого. Небеса – це те, що нас мотивує жити згідно Слова Божого. Небеса – це те, що нам допомагає виконувати волю Божу. Бо ми розуміємо, що я не можу порушити договір. Я не можу порушити договір, бо він його точно не порушить. Порушити договір можемо тільки ми. Ви знаєте, тому небеса дають нам сили жити. Тому небеса дають нам надію. Небеса забирають у нас страхи. Небеса дають нам багато чого.
В Римській імперії в перших двох віках, ну, там за одне століття, починаючи з, там, з, тисячу, ой, з 160-го року по 250-й, наблюдався великий ріст християн. Християнство розповсюджувалось. І в 165-му році історики кажуть, що було 6,8% християн в Римській імперії. В 251 році християн стало 50%. 50%. І коли почали вивчати, чому і що стало причиною такого розповсюдження Євангелія, то з'ясували, що за ці 100 років було дві великі епідемії. Неважливо, яких затрудняються вони сказати, але що одна, що інша, десь були по 15 років. І в больших містах, в великих містах був дуже великий сплеск. Людей в Римі помирало 5 тисяч в день, ну, на піки, при населенні менше мільйона. За тиждень 35 тисяч. Порахуйте, скільки, які це були смерті. Лікарі, зрозумівши, що зараження відбувається від дотику, від контакту, а нам же ж це зрозуміло, ми ковід пережили, правильно? Вони в страхі залишали свої міста, залишали свої роботи, брали дітей своїх і виїжджали за міста і жили подалі від місць, де маленьке скупчення людей. Всі багаті люди це ж робили те ж саме. А якщо в їх сім'ях були хворі, вони їх залишали на смерть і не допомагали їм. Але в Римі ще були християни, в Римській імперії. І ви знаєте, вони вирішили, що вони не можуть так повести себе по відношенню до тих людей, які їх окружають, оточують, язичники. І вони вирішили служити їм. Вони організували служби, які ходили по містам, знаходили хворих людей і приносили їх в певні місця, де їм оказували допомогу. Де їм оказували допомогу, помощ. І просто був більш-менш нормальний догляд за цими людьми. І ви знаєте, до чого прийшли всі? Із 100%, хто мав би померти, просто із-за того, що всі мали гарний догляд, 70% залишались живі люди, а 30% всього лиш вмирали. Але за це була заплачена велика ціна. Також багато християн вмерли. Але коли ці люди служили цим людям, вони проповідували Христа, вони приводили їх до Бога. І ці люди ставали віруючими людьми. І із-за цих тяжких обставин розповсюджувалось християнство. А причина була одна. Віруючі не боялися смерті. Вони знали, що коли цей несовершенний світ закінчиться, вони увійдуть в світ совершенний. Там, де совершенний Бог, там, де Ісус Христос чекає їх в їх оселях і там, де їм буде завжди радісно, там, де не буде плача, не буде сліз, не буде болі, бо там Господь Ісус. І це небеса, це те місце, яке Він приготував для них. Небеса робили їх сміливими. Ви знаєте, ми живемо теж в тяжкий час, і ми маємо пам'ятати, що нас чекають небеса, друзі. Нас чекає небеса, навіть якщо щось трапиться тут, сьогодні, нас з вами чекають небеса. А все, що нас залежить, це просто жити так, що якщо сьогодні наше життя закінчиться, ми будемо з ним там, на небесах. Давайте ми встанемо на наші ноги. Три цінності, про які ми сьогодні говорили, це Слово Боже, це служіння і це небеса. Давайте помолимось, щоб Господь оновив нас в них. Дорогий Господь Ісус Христос, ми вдячні Тобі, Господь, за Твоє святе Слово. І ми просимо, Господь, щоб Ти, Боже, благословив нас, щоб Ти оновив нас, Господь, щоб Твоє Євангеліє, Твоє Слово, Боже, воно дійсно було для нас цінністю, Господь, щоб ми могли в нього занурюватися, щоб ми могли в нього заглиблюватися, Боже, для того, щоб знайти те міцне основання, Господь, яким є Ти, Ісус Христос. Я прошу, благослови нас як церкву, Боже, шукати глибини, Боже,
бути не поверхневими, Господи, а бути глибокими християнами. Мати, Боже, не слабку віру, а міцну, Ісус, Твою. Я молю і прошу, Господь, благослови нас і онови в нас цінність служіння Тобі. Щоб у кожного із нас було розуміння, що служіння потрібно в першу чергу нам. Благослови, Господь, виконувати Твою волю. А також, святий, я молю і прошу Тебе, щоб Ти благословив нас, Господь, жити цінністю Твоїх небес, Твоєї оселі, Господь, яку Ти приготував для всіх нас, виконуючи волю Твою на цій землі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!